нашому суспільстві, дякувати Богу, багато небайдужих людей. І завдяки цим людям і тримається, мабуть, цей світ. Саме тому наша бібліотека започаткувала новий проєкт, який називається «Ранкова кава». Головна мета цього проєкту – розповісти нашим містянам, нашим користувачам, нашим відвідувачам, всіх тих, хто відвідує наші сторінки в Фейсбуці, соціальних мережах, розповісти про успішних, цікавих та творчих людей нашого міста. Сьогодні на нашу ранкову каву ми запросили народну майстриню, гарну жінку, цікаву, творчу, Наталію Абажей. Доброго дня, доброго пані дня. Наталя. Дуже приємно. Сьогодні ми вас запросили до нас і хочемо, щоб ви розказали нам, нашим користувачам, слухачам, всіх, хто буде дивитися, про те, про вашу справу, чим ви займаєтеся, про свої плани, про свої успіхи і взагалі про свою творчість. Дуже довго можна розказувати. Почну, мабуть, з того, що з самого дитинства дуже любила все робити своїми руками і дуже творча людина з дитинства. Це, мабуть, навички ці або звички, навіть не знаю, як сказати правильно, мама, бабуся, все це вони заклали. Починалося все з звичайної вишивки, потім в'язання, картини. І десь років 9-10 тому дуже мене зацікавила іграшка. Самий перший зайчик, якого я зшила, на жаль, його зараз тут немає, щоб показати, це був зайчик Тільда. Я його зшила по викритці з інтернету. Він був, звісно, такий трошки карявенький, але з часом з'явилась людина в моєму житті, познайомились ми в інтернеті, яка мене трошки підкоректувала. Вона сказала, як іграшки треба набивати, як їх треба досконалювати, щоб це не було так, як-небудь зроблено. Коли сьогодні йшла до вас на зустріч, мені дуже складно було обрати, що я з собою можу взяти. Тому що я всіх люблю, і в мене їх дуже багато. І є навіть дуже великого розміру, тому фізично все інколи привезти, це треба було б, мабуть, два таких стола зайняти. Так, я взяла трошечки, щоб вам показати просто от те, що зараз актуальне для мене. Чомусь мені подобаються дуже лялечки, мотанки. В мене їх небагато, але хочеться розвиватись і в цьому. Багато іграшок є, які я сама роблю викрійки, сама, це вже мої авторські, от, наприклад, взяти оцього грибочка, мухоморчика. Тобто я подивилась багато варіантів, і ніякий мені не сподобався із тих, що я бачила там на фото, на картинках в других майстринь. Тому я вдосконалила його і зробила таким, як я його хочу, з очками, з носиком. Супер! Так, і взагалі, дивлячись на ваші роботи, враження перше – те, що тут вложена вся ваша душа, все ваше серце, доброта якась. Вони дуже добрі, дуже милі, дуже позитивні, мабуть, такі теж, як ви. Пані Наталю, а чи замислювались ви коли, що коли ви почали ці вироби робити, що вони комусь будуть потрібні, окрім вас? Спочатку ні. Спочатку це було тільки для мене. А потім я зрозуміла, що це найкращий подарунок. І в мене в багатьох друзів вже цілі колекції моїх іграшок. І вони навіть замовляють. Кажуть, мені не треба нічого купувати, мені іграшку. Вони навіть кажуть, що вони хочуть. Тому з ними йде часточка моєї душі. І вашої доброти, вашого так. позитиву, так. вашого вони всі натхнення. Зроблені з любов'ю. Це як це дитинка, ви. Яку ти створюєш. Так. З кожною лялечкою це твоє серце, твоя любов. Але вони спасають від всяких невзгод, від всяких депресій. Це віддушина. От так. Коли ти щось створиш, ти тільки з позитивними. Ти не можеш створювати ляльку з негативними емоціями. Звичайно. Напевно, то є велике щастя знати, що створене тобою, так? Викликане тобою, вложене тобою в цю ляльку, що його люблять, що ним захоплюються,
що та, мабуть, і не знаю, інакше й бути не може. Те, що вкладено туди, я думаю, що воно зворушує людські душі, пробуджує від якоїсь байдужості, черствості і дає дуже багато позитиву. А в вашому домі багато таких іграшок? Дуже багато. Дуже багато. Так, ну... Тепер проблема, де їх ставити. Тому в мене заставлено все, що можна. От дійсно, ви знаєте, це проблема, де зберігати стільки іграшок, тому що творчий потенціал великий, і ти створюєш. І ми розуміємо, що треба окрема кімната, там, де можна було б, наприклад, скласти ці іграшки, виставити їх гарно. Тому що багато в мене складені, вони просто в коробках сховані, щоб не припадали пилом, щоб не псувалися. Іграшок дуже багато. Є від малесечких і до таких більше, ніж півметра. Тому дуже б хотілося, звісно, щоб вони в мене десь були так розташовані, щоб їх завжди можна було побачити. А скажіть, будь ласка, пані Наталя, а ви в якихось виставках, можливо, участвуєте? Так, в наших місцевих виставках приймаю завжди участь, мене запрошують, мені дуже приємно, що нас пам'ятають. І на всіх святах міста ми є на виставках. Ну, я думаю, таку майстриню неможливо не запросити, тому що речі у вас дуже гарні, вироби ваші просто, ну, я не знаю, вони підкорюють взагалі, підкорюють душу кожного, і серце, і розум кожному, тому що вони дуже гарні, дуже такі милі і просто незабутні якісь. Дуже хочеться до них доторкнутися, побачити їх і мати у себе в домі таку колекцію. Я думаю, що я теж стану прихильницею ваших виробів. А я ще хочу таке вас запитати, пані Наталя. Ви жінка, і це так природно для кожної людини, взагалі не тільки для жінки, звичайно, прагнути щастя. В особистому житті, в професії, от у вашому хобі, я так розумію, так? Скажіть, будь ласка, а що вам потрібно для щастя? Для щастя, мабуть, саме головне – це, щоб всі були здорові. Це саме важливе. І як для мене, як для віруючої людини, саме головне, що вся моя родина, вони спасені, вони всі служать Господу. І це найбільше щастя. Так, дякую вам. Дивлячись на ваші чудові речі, я повторююся, звичайно, але ж так і є, хочеться запитати, а де ви набираєтеся сили, натхнення, де ваші місця сили, звідки ви черпаєте ось цей потенціал великий? Ну, ви знаєте, зараз, дякуючи Богу, є інтернет, дуже багато людей творчих виставляють свої роботи, і ти дивишся, які майстри є. Є набагато кращі майстри, які взагалі вийшли на такий рівень, що ти береш приклад в них, ти навчаєшся в них. Звісно, що свої секрети не хочуть там ділитись чи ще щось, тому вдосконалюєшся сам. Є можливість платно вчитись, можеш платно вчитись. Наприклад, в цю лялечку я ходила на майстер-клас до одної чудової майстрині, яка вона показала мені саме, як працювати в цій техніці, тому що є деякі нюанси, які, ну, не все ти можеш побачити в відео, які показують. Тому я заплатила невелику суму, як то кажуть, коштів, і вона показала мені ці нюанси. Чомусь мені тоді так захотілося робити такі їх цікавенькі. А взагалі, то я люблю малювати очі лялечкам. Просто в мене зараз продались ці лялечки з намальованими очками. І вони мені здаються ще більш цікавіші, коли погляд такий не просто крапочки, а коли намальовані. Ну, я думаю, що такі роботи у вас обов'язково з'являться ще, і ми їх побачимо на виставках, а також і з вашими напрацюваннями майбутніми. Я думаю, ви ще до нас прийдете, і, можливо, ми вас запросимо, і ви, можливо, погодитесь і зробимо у нас вашу виставку чудову, залюбки ваших робіт, тому що роботи справді підкорюють і душу, і серце. Звісно, що ковід вніс корективи не тільки в життя людей, тих, хто працює на основних роботах своїх, так, основну зайнятість має, а звичайно, на життя абсолютно всіх людей, від дорослих до маленьких дітей. Але я бачу, що ви часу не гаяли і повернули цей застійний період, такий сумний період в нашому житті, непередбачуваний той період, який ми ніколи не чекали і не здогадувались, наскільки він такий підступний і
ну, взагалі сумний. А ви цей час використали собі на користь. Ви створили дуже гарні речі. Ви, з вашого дозволу, я візьму. Ви створили гарні дуже речі, корисні речі. А для нас, жінок, взагалі актуальні. Тому що медичні маски, вони були і дефіцитні, і трошки нам згодом і набридли. Але ваші речі, як завжди, викликають захоплення, подив, здивування і радість, тому що в них багато сонця, багато позитиву, багато тієї вашої щедрої, доброї душі. Ви знаєте, так було похмуро спостерігати, як люди всі в цих масках, і вони, знаєте, як одноманітні. І взагалі, я розумію, що чорний, так, в мене замовили, я також там облюбувала цей колір. Але коли він трішечки прикрашений, це моя особиста масочка, я можу показати, як це виглядає, так? То вже не так і похмуро не все похмуро це виглядає, зовсім, так? Ні. Тому, ну, трошечки наш світ треба хоч так прикрасити, щоб не все так звісно, похмуро звісно було. От така ідея, але ви несете в цей світ дуже багато світла, дуже багато добра, ви віддаєте в цей світ, щоб він був кращим, частинку себе. А це дорогого вартує, це дуже значуще, і це говорить про щедрість вашої душі, про світло вашої душі, ну і, звичайно, про любов, яка дуже багато займає місце в вашому серці, де вона поселилася, там, мабуть, назавжди і навіки. Кожна мить життя творить ньому свій код вічності, невтомно складаючи такі пазли з емоцій і ароматів, кольорів і доторків. Сьогодні про свій пазлик, який ви вкладаєте в ось цей код вічності, ви нам розповіли. Це було приємно бачити ваш позитивний настрій, приємно бачити ваші роботи, милуватися ними. А скажіть, будь ласка, пані Наталі, а що ви побажали нашим користувачам, нашим відвідувачам? Знаєте, багато хто мене запитує, як можна робити такі роботи. От я б побажала б не боятися. Просто спробуйте. Саме головне – бажання. Коли у вас є бажання, ви зможете зробити все. Зможете створити красу своїми руками. Пані Наталю, я дякую вам за розмову. І нехай ваша творчість ще довго-довго буде ось такою натхненною, такою позитивною, такою, якою, знаєте, ну, я не знаю, дитинно-радісною. Отак навіть можна сказати. Нехай ще довго радує ваших поціновувачів, ваших прихильників. І саме головне, радує ваше серце і вашу душу. І що я хочу вам побажати? Я вам хочу побажати натхнення. Хочу побажати вашій родині злагоди і благополуччя. Бо я так розумію, що родина вас дуже підтримує. Дуже підтримує, тому що, бачучи те, що ви вкладаєте, значить, у душі у вас панує гармонія, якась є підтримка домашня, є схвальні відгуки домашніх. Тому ви творите, тому ви так викладаєте це все на свою творчість. Ось такі гарні емоції ми з вами сьогодні пережили. І я вам дуже вдячна за це. І сподіваюся, що зустріч наша і не перша, і не остання. І ми ще з вами зустрінемося, і побачимо ваші роботи, і порадіємо разом з вами. І, можливо, побачимо вас ще й на всеукраїнському рівні. Ранкову каву сьогодні провела Олена Нечипоренка. Я всім дякую за увагу і до наступних зустрічей.